Походження та основні ознаки прав людини, людська гідність, заборона дискримінації, демократія, правова держава та зміст стандартів окремих прав та свобод. І це далеко не все, про що можна дізнатися з пересувної виставки із назвою «Кожен має право знати свої права». Варто зазначити, що ця виставка побудована на європейських цінностях, на європейському і українському законодавстві. Її можна поділити умовно на дві частинки. В першій частині ми говоримо про гідність, честь, толерантність, свободи. А в другій половині виставки йде мова про конкретні права людини. Право на асоціацію, на збори, на свободу думку, право на життя, на свободу світогляду, відповідно, та інші. Особливістю цієї виставки є те, що екскурсію для відвідувачів проводять самі школярі. Набагато більше дізналися про права, які вони є, і в яких галузях ми можемо їх використовувати. Досить багато є різних стендів. Є про солідарність, є про недоторканність, є про свободу від тортур, про права дитини. Питання прав людини є сьогодні надзвичайно важливі, і те, що робиться в цьому напрямку в нашому навчальному закладі, як на мене, це є... Можливо, тільки перший крок для подальшої правової освіти наших ліцеїстів, і не тільки наших ліцеїстів, а й учнів шкіл міста Хмельницького та і Хмельницької області. Це ж у свою чергу підвищує інтерес молоді до теми і сприяє кращому розумінню питань захисту прав людини, як інформації, що стосується кожного. Я знала про обов'язки дитини, що дитина в першу чергу має право, а не обов'язки. Що людина має право протестувати, вона має право доносити свою думку. Не нас повинні утискати, а ми повинні собі теж жити, що люба країна, раса, що вони теж не відлічаються ні від кого. Експозиція складається з понад 20 інформаційних стендів. Тут можна знайти трактування певних прав і понять, посилання на світові законодавчі норми і правові документи, яскраві приклади та ілюстрації порушень прав людини, коментарі дітей, громадських активістів та правозахисників. Права людини можуть бути реалізовані тоді, коли люди обізнані та розуміють, як ними користуватися. Кожен, хто прийшов на цю виставку, він не може не зрозуміти, що він є людиною. Людиною в повному розумінні цього слова, людиною, яку потрібно поважати, людиною, яку потрібно любити, розуміти. І незалежно від того, чи це маленька дитина, чи це велика, чи це доросла, хто б ця людина не була, вона завжди є людиною, тому що вона має свою людську гідність. Експозиція є своєрідним майданчиком для дискусії, навчання та дій, спрямованих на підтримку та захист прав людини. Дізнатися про свої права може кожен бажаючий, відвідавши виставку, яка діятиме ще два тижні.